Якщо кругляк іноді використовують для декоративних конструкцій, то арматуру в основному в'яжуть на будівництві проволокою під каркаси, наприклад, але також і зварюють. Потім все заливають бетоном і всі ваші косяки ніхто не бачить. Але і пруток, і арматуру використовують для зовнішніх конструкцій. І прикладом того була розмова із товаришем, який вчиться зварювати і вирішив зварити, а саме подовжити виноградник у себе вдома. І я знаю, що він вже зварює профільні труби і інший метал, а от із арматурою нібито просто, але виникли питання. Тому сьогодні розберемо, як зварювати різні з'єднання прутків і арматури. Ділити на дві теми я їх не став, тому що техніка виконання зварювання майже та сама, але є нюанси, про які я розповім. Отже, будемо зварювати прутки різного діаметру, а також арматуру 14, 25 чи 24, щось таке. І це будуть різні типи з'єднань, такі як стикове, перехресне і в напуск. Але це ж той самий стик, тільки по довжині. Які електроди використовувати? Одразу скажу, що це як мінімум рутилово-целюлозні, не рутилові. Бо в цьому відео за підсказкою я пояснював вже відмінність. Ну, а якщо з'єднання відповідальне, то, звісно, електроди з основним покриттям УОНІ. Але якщо це в побутових цілях, то підійдуть і рутилово-целюлозні, такі як Pioneer 46. І на них ми сьогодні зупинимось. Вони нас не підводили до цих пір. Зварювати будемо на апараті ESAB Rogue ES201 IP Pro. Професійний апарат із пульсом для зварювання електродом і зварювання аргоном на постійному струмі. Фроніус, я думаю, вам вже примелькався. Розглядав я деякі варіанти і якраз підвернулась можливість показати щось ще. Їздив до офіційного дистриб'ютора ESAB в Україні. Компанію WTC, Welding Technology Center. Вирішив придбати собі зварювальний костюм, бо у нас тут постійні двіжухи, то естонці, то міністри, то японці, і потрібно ж мати презентабельний вигляд. Я думаю, ви розумієте. І я домовився за знижку для вас, моїх підписників. 15% на сайті WTC на зварювальне обладнання, зварювальні аксесуари та засоби індивідуального захисту. Вона діятиме місяць, починаючи із сьогоднішнього числа. Тому сьогодні я покажу вам зварювання саме на цьому єсабівському апараті. Ось цей апарат, який дуже хвалять трубники. І я точно знаю і впевнений, що якщо тут написано 70 вольт напруга холостого ходу, то так і є. Якщо тут 200 ампер сила струму, то тут є цих 200 ампер. Адекватний пульс для електроду – це якраз для кореневих проходів у тих самих трубах. А режим тік зварювання доповнює функціонал і дає можливість зварювати нержавійку та інші метали, особливо тонкі. Тож подивимось, як він працює. По струму одразу скажу, дехто навалює побільше струму для арматури і вважає, що так краще. Але при такому підході контролювати зварювальний процес не досить комфортно. Потрібно розуміти, що якщо пруток ось 6 або там 8 мм, то це не пластина такої ж товщини, це окружність. І якщо обварити по колу, то не потрібен там провар на товщину прутка самого чи арматури. Достатньо проварити на 3-4 мм. Тому ставимо приблизно для прутка чи арматури 6-8 мм 80-90 А. Тобто той струм, на якому електроди почувають себе комфортно. Бо струм, як ми знаємо із попередніх відео, підбираємо по діаметру електроду. І так, зворотна полярність плюс на електроді, мінус на деталі. Перемикаємось із пульса на зварювання електродом.
Зажимаємо кнопочку. HS нам не потрібен. Ставимо в 0. Форсаж дуги 20. Тут від 0 до 10. Десятками процентів. Для рутилово-целюльозних це саме те, що треба. Ну і все. І струм я виставлю 85 ампер. Пруток 6 мм. Виставляємо мінімальний зазор. Беремо магнітик. І прихвачуємо по діагоналі, навхрест. Дехто скаже, а що ж тут зварювати? Та, я вам скажу, я бачив, як дехто це зварює на 50-60 амперах. І колупався там півчаса. От пруток 6 мм. 85 ампер. Винтовий тут електродотримач. Так, магніт поставив через профільну трубу, бо сильне магнітне дуття. Дугу відхиляє. Прибираємо магніт. Вирівнюємо. І з іншої сторони. Ну тут все просто. Точково, прихваточками залишилось тільки обпиляти болгарочкою. Тепер беремо пруток 8 мм. І тут уже потрібен зазор. Можна ще також обпиляти фасочки зверху на торці, але я не буду цього робити, я буду тільки зварювати із зазором. Магніт, запам'ятайте, в місці зварювання краще не ставити. Це я поставив під 6 мм, щоб тільки прихватити. І то через профільну трубу. Сильне магнітне дуття. Особливо, коли магніт добре тягне, виставляємо зазор, стикуємо рівно трубу. Зазор десь буде 2 мм. Виконуємо прихватки. Тепер бажано відбити шлак на прихватках. Зварюємо за 2 проходи від прихватки до прихватки. Перевертаємо від прихватки до прихватки. От так зварили ми пруток. Ну, а тепер візьмемо арматуру 14-ту. Тут важливо, пруток ми могли крутити як хочеш. А тут, якщо це вже арматура, то потрібно стикувати по цим ребрам, щоб вони були в одній площині. І, звичайно ж, беремо болгарку і робимо невеличкі скоси на обох торцях, щоб проварити із середини. Робимо зазор і прихвачуємо. Прихвачуємо на підвищеному струмі, щоб проварити всередину. Корінь шва. Оббиваємо шлак і обварюємо. Дивіться, як я прихвачую. Я одну арматуру прижимаю до труби і на ній запалюю дугу. І переношу в корінь. Ця арматура у мене рухлива, так що її на ній не запалюю. Оббиваємо шлак, зачищаємо і обварюємо від прихватки до прихватки. Можна на половину прихватки заходити. Прокручуємо від себе.
Тепер знову відбиваємо шлак. І знову зварюємо. Таким чином у нас виходить надійне стикове з'єднання арматури. Слідуюче з'єднання арматури – це навхрест. І тут все, що ми можемо зробити, це підвищити струм для глибшого провару. Наприклад, 100-110 ампер. Кутовий шов у нас буде, і електрод нахиляємо під кутом 45 градусів, відповідно, між деталями. Виконуємо прихватки по центру з обох сторін і зварюємо спочатку поступальними рухами, а потім, як відіб'ємо шлак, можна і з коливальними рухами, ялинкою, наприклад, або напівмісяцем. І увага, в кінці, коли ми доварили, повертаємося електродом трохи назад, щоб не утворився кратер, бо це буде потім слабке місце. Оббиваємо шлак на прихватках. Електрод під кутом 45 градусів, не забуваємо. І намагаємось виштовхнути шлак вперед. Поступальними рухами, можливо, цього буде і достатньо. Вертаємось назад. І контрольний провар. На таких з'єднаннях не жаліємо струму, не бійтесь, нічого ви тут не пропалите. Ну і тепер з'єднання в напуск. Але це стиковий шов, ви зрозуміли, так? Розвертаємо арматуру, щоб ці ребра були приблизно в одній площині. Струм 100 ампер або вище, бо на низькому струмі шлак буде просто затікати між арматурою, так як дуга буде слабка. Хлопці мої також зварюють, і в них часто тут шлак. Тому після прихваток нахиляємо електрод трішки гострішим кутом, десь приблизно 45 градусів від вертикальної площини. І зварюємо ялинкою або напівмісяцем. Коли ми бачимо, що шлак підтікає під дугу, ми його відштовхуємо. І знову зварюємо напівмісяцем, наприклад. І знову відштовхуємо, коли він підтікає. Контролюємо цей процес. І, увага, всередині ми не подовжуємо дугу, а намагаємося електрод трішки втопити. Скорочуємо дугу.
Отак повинно виходити. Глибокий провар, нема ніякого підсилення. І ми впевнені, що арматура проварена. Так, а що ж робити із нашою 25-ю арматурою? Ну, зварював я таке, мабуть, там раз чи два в житті, щоб ви розуміли. Це подовжував лом. І одну секцію для чогось, я пам'ятаю, зварював приблизно з такої, може з 20-ки. Що будемо робити? Будемо робити скос кромок. Х-подібний. Отакий. Від ребра малюємо лінію. Десь 4 мм. І оце будемо трішки зрізати. Десь на 5 мм. Від ребра до ребра. І з цієї сторони. І на цій арматурі також це будемо робити. Так, болгарка, відрізний круг. До речі, зубата. Це виробництво плюс-мінус, власне. Прислали мені із маскою, зварювальною пачку, ну, щоб подивитися, протестувати. Різав вже листовий метал, прутки, алюміній. Непогані круги за свою ціну, недорогі. Зараз подивимось на арматуру. 25-ка. Друзі, круги класні, реально. Подивіться, скільки вони там коштують. Начебто щось 15 чи 16 гривень. Ну це вам не Аврора. Це 100%. Зістикували, вирівняли і дивіться, прихваточки виконуємо по краям оцих ребер жорсткості. 110 ампер і потім зварюємо до себе з однієї сторони, перевертаємо арматуру з іншої сторони. Оббиваємо шлак і з коливальними рухами заповнюємо кромку. Так, вийшов у нас ось такий провар. Вибиваємо весь шлак, шлакові включення, зачищаємо щіткою і по черзі заповнюємо шов. Спочатку з одного боку, потім з іншого. Оббиваємо шлак знову з одного боку, з іншого. По-хорошому ще потрібно кувалдочкою, молотком простукувати шви, щоб зняти напруження на металі, на арматурі. Але я цього робити не буду, ну, щоб ви знали. Оббиваємо шлак.
Отак у нас все потихеньку виходить. Ну, показую поетапно. Отут, дивіться, вже буде один шов облицювальний з цієї сторони, а тут ще ми зваримо 2 рази. І в місцях ребер жорсткості. Там, де ми виконували прихватку. Я думаю, що вийшло у нас зварити 25-ку. І наш оцей дракон справився на всі 100. Дугу не тягне, крапельна передача стабільна. Ну, це є сам. Навіть зменшував форсаж, тому що електрод при запалюванні аж вибухав. Там на одиничку стоїть зараз. Ну і 110. От реально 110. Я зварював 25-ту арматуру. 8 кг щастя, а пече, що дурний. 3 роки гарантії. Отже, друзі, нічого тут космічного немає. Але є нюанси. Струм, підготовка, положення електрода, і саме вони вирішують, буде у вас нормальне з'єднання чи аби трималося. І головне, не забувайте, і арматура, і пруток – це не пластина. Тут не треба плавити все наскрізь, тут треба контролювати ванну і робити грамотний провар. Сьогодні працював на Pioneer 46, нормальний варіант для побутових задач і не тільки. Якщо хочете спробувати, посилання залишу в описі під відео. І тепер головний момент. Плюшка для підписників. Компанія VTC, Welding Technology Center, дарує знижку для вас. 15% по промокоду «Я Бетмен» або WeldLab. Можна назвати і один, і другий. Всі зрозуміють, що ви із нашого YouTube каналу. Ну, дзвоните в компанію і... Альфред, мені потрібен зварювальний апарат і новий костюм зі знижкою 15%. Сер, як ви хто? Я Бетмен. А, ну, добре. І настрій менеджера на весь день. Вона діє місяць на зварювальне обладнання, зварювальні аксесуари та засоби індивідуального захисту, починаючи із сьогоднішнього числа. Посилання на сайт теж буде в описі. Якщо будете щось брати, можете скористатись. Приємний бонус зайвим не буде. Якщо чогось немає на сайті, то можна попередзамовити. Ну і по апарату ESAB Rogue ES201 IP Pro реально показав себе добре. Дуга стабільна, не плюється, працювати комфортно. А у слідуючому відео поваримо із пульсом. Тому якщо хтось дивився в його сторону, будете мати живий приклад у роботі. Якщо відео було корисне, поставте лайк, напишіть в коментарях, що ще показати. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові уроки. Підтримуйте україномовний контент. На все добре. Побачимось.